Ой, йой, а як читати? О, доброго вечора, ми з України. Підходить до кінця фестиваль українських ігор. Якщо ще хочете придбати щось вітчизняне по акції, переходьте за посиланням під роликом. А я зараз розповім про одну з ігор, яку можна додати до бібліотеки безкоштовно. Тож, пані та панове, до вашої уваги візуальна новелла «Безпуття». Це коротенька та дуже атмосферна історія про живого мерця, що загинув на безглуздій та всепоглинальній війні. Втративши життя, а разом з ним і почуття та всілякий сенс існування, головний герой бродить серед спустошених земель в пошуках собі подібних, щоб не з'їхати з глузду від самотності. Якщо цього вже достатньо, щоб вас зацікавити, я раджу піти у Steam та пройти її самостійно. Це займе десь півтори години і винагородить вас меланхолійними роздумами про сенс буття. Зауважу, що моя розповідь ні в якому сенсі не замінить саму гру. Та навіть після цього ролика вона все ще привнесе ті емоції, в які цілить. Якщо всіх це влаштовує, приготуйтеся. Мене звати Тайрет Рідер, та ми починаємо. Ви сидите на стіні зруйнованої фортеці та задумливо дивитесь у небо. Минає багато часу. Стіна починає руйнуватися. Потроху, майже невидимо. Але ви розумієте, рано чи пізно ви впадете. Що ж, то нехай я впаду по своїй волі, а не з вини старовинного каменю. Вирішуєте ви та стрибаєте вниз. Жодної краплі крові. У вас неї не залишилося. Ви зібрали уламки свого тіла та пішли. Відтепер ви бродяга. Небагато в цьому світі речей, що можуть бути викликом для мерця. Особливо небагато, якщо всі навколо також мертві. Тому головне випробування для вас – ідейне питання. І чотири закінчення, які є в грі, відповідають на нього по-різному. Тож, навіщо мерцю існувати у мертвому світі? Якщо бродяга не відповість собі на запитання «навіщо?», якщо не буде робити нічого, щоб чіплятися за існування, його кінець буде таким, яким і шлях. Порожнім. В ньому нічого нема, і нічого й не повинно бути. Все закінчилось дуже давно, тож зараз все просто припиниться. Якщо бродяга буде намагатись згадати свої почуття з життя та шукати сенс існування, але не буде робити з ним нічого та не буде сприймати дійсність такою, якою вона є, його шлях закінчиться схоже. З тією лише різницею, що перед самим кінцем ласкаві спогади поринуть його у себе. Біль та скорбота реальності – не єдине, що є в житті. Є також щастя, в якому можна забутися хоча б перед своїми останніми хвилинами. Іноді негативні сторони життя переважують гарні. Якщо бродяга обере їх замість інших, якщо буде впиватися своєю ненавистю та зробить її самоціллю, його закінчення буде дуже тривалим і дуже болісним, адже саме в цій болі він знайде сенс існування. Сенсу життя нема, адже життя – це помилка, і нема нічого, що його виправдовувало би. Щаслива людина не стала би такого думати, але бродяга живе у світі, де знайти щастя майже неможливо. Тому він повністю приймає філософію: якщо страждав я, повинні й інші. З самого початку бродяга був один та намагався знайти інших, щоб не з'їхати з глузду. Чіплявся за відповіді на сенс існування, боячись залишитись наодинці. Але лише прийнявши себе, лише розуміючи світ, яким він є,
без всеохоплюючого цинізму і без зайвих прикрас, лише тоді можна зрозуміти справжню свободу. Не треба залишатись з кимось, щоб не бути одним. Ти ніколи не будеш наодинці, якщо завжди будеш йти вперед. Зрозумівши все це і знайшовши в собі силу подолати перешкоди, бродяга починає мандрувати світом. Без пуття – надто коротка гра, щоб нагороджувати її сильними словесними відзнаками. Але елементи, які вона намагається відтворити, виходять досить солідними. Текст передає атмосферу мертвого світу. Мальовка дає зрозуміти, що відбувається на сцені, а сюжет потребує деяких розумових процесів та дає простір для роздумів. Я не ручаюся, що зазирнув у голову автора правильно, але це й не важливо. Головне, що я хочу сказати, гра здатна викликати емоції та думки. Тож не соромтеся спробувати її самі. Якщо ви вважаєте, що цей ролик був цікавим, ставте свої вподобайки. Підписуйтесь на канал, якщо хочете більше україномовних ігроглядів. І до побачення!